Навідуватися до рідного села своїх товаришів, що загинули в Афганістані, для учасників бойових дій стало традицією. Інтернаціональний обов'язок на території іншої держави виконувало 88 військовослужбовців із Бердичівського району. Не повернулося четверо – троє із села Швайківка. Це Анатолій Патей, Сергій Живун та Петро Чумак. Я з Афганістану прийшов у 81-му році. В травні місяці, а брата мого забрали в Афганістан в 82-му році. Загинув в 83-му році, 13 серпня 83-го року в місті Кандагарі. При бойовій операції в БТРі був підбитий і згоріли. Так мені загинув брат. Нагороджений посмертно орденом Червоної Зірки. В 19 років. 5 років тому у місцевій школі створили єдиний у своєму роді музей. Тут зібрано особисті речі військових, їхні листи рідним, фотографії, надіслані з Афганістану, тематична література. Окремий стенд присвячений миротворцям родом із Швайківки – Павлу Живуну та Сергію Тонкевичу. Існує рух, земля, загальноучнівський рух, всеукраїнський рух, моя земля, земля моїх батьків, який спонукає дітей для створення, зібрання матеріалів народознавчого напрямку, патріотичного напрямку. І саме, от виходячи із цього руху, моя земля, земля моїх батьків, зібраний матеріал, який вміщений у нас на стендах нашого музею. Міністерство освіти піднімає питання патріотичного виховання учнівської молоді. Саме наш музей воїнів-інтернаціоналістів покликаний сприяти патріотичному вихованню. Патріотичне виховання в музеї здійснюється не тільки одним якимось заходом. Постійно в музеї працюють екскурсії. До шкільного музею у Швайківці приїздять учні із Бердичівського району. Тут проходив всеукраїнський семінар вчителів. Проте найуважнішими відвідувачами є ветерани Афганістану. Їм експонати нагадують про запеклі бої у горах чужої країни. Добрим словом, на концерті, який влаштували у школі за участю місцевих колективів та районного будинку культури, згадували Михайла Плисківського. Цей воїн-інтернаціоналіст, розповіла голова сільської ради, допомагає іншим ветеранам. Він організував поїздку для молоді села у місця пам'яті війни в Афганістані, придбав форму для шкільної команди та допоміг звести монумент загиблим швайківчанам. Про своїх земляків учні швайківської школи обіцяють пам'ятати. У коридорі вони вивіз символічні долоньки. І сьогодні наша шкільна родина святкує 19-ту річницю виведення військ з Афганістану, і своїми долоньками ми хочемо закликати всіх українців до боротьби за мир.